Люди продовжують звертатися до органів соціального захисту населення за призначенням субсидій. У роботі понад 79 тисяч справ, 90% з них вже опрацьовані. Про останні зміни у порядку нарахування цього виду допомоги у сюжеті. Найбільше звернень за нарахуванням субсидій надіслали жителі обласного центру, також з Бараського, Кременецького, Чортківського районів. Кількість заявок постійно зростає. Отримувати субсидію – це вигідно, особливо тим домогосподарствам, які не можуть за рахунок власних коштів сплатити повну вартість житлово-комунальних послуг і за спожитий природний газ. От. Свого боку уряд зробив все для того, аби цю процедуру максимально спростити. Базовий відсоток по сплаті за спожиті житлово-комунальні послуги і природний газ – 15% від сумарного доходу сім'ї. Якщо послуг спожито менше, нарахована субсидія залишається на рахунку родини. Отримувати субсидію і економити природний газ дуже вигідно. Ну, але це знову ж таки стосується тих домогосподарств, які користуються в більшості природним газом і які мають засоби обліку його споживання. От, чому? Тому що перераховані кошти субсидії на рахунки організацій, що надають житлово-комунальні послуги, зокрема газових господарств, йдуть в рахунок оплати за спожиті послуги в наступні періоди і навіть за в рахунок обов'язкового відсотку, який домогосподарства зобов'язані сплачувати. Передбачені зміни для нарахування субсидії родинам, члени яких фактично не проживають за адресою прописки. Відтепер і вони зможуть одержати компенсацію, однак для цього потрібно пройти певну процедуру. Декларації необхідно заявникові подати цю інформацію. Тобто, напроти кожного зареєстрованого, хто відсутній, написати, що він відсутній. І зазначити, що ця справа повинна бути розглянута на комісії. Після того місцеві органи виконавчої влади здійснюють обстеження того домогосподарства і видають довідку про те, що дійсно такі люди проживають, але фактично зареєстровані, але фактично не проживають. Після того органи соціального захисту здійснюють свої обстеження, соціальний інспектор відповідний акт складає, і на підставі цього комісія, які створені, знову ж таки, як я говорив раніше, при районних державних адміністраціях і при міській раді, виносять це питання на розгляд комісії і дадуть право на призначення субсидій без врахування доходів тих людей. В управлінні соціального захисту населення наголосили, що ще не пізно подати документи на нарахування субсидії.